Шенгенський, ці шенгенські руки так, вже, зробили нас холоднішими і байдужішими. Не про європейців в цілому, а саме про поляків, про свій народ. Так, вони, до речі, 2004-го були дуже присутні, дуже було багато поляків у Києві. От, а від того часу вони дійсно увійшли до шенгенської зони. Давайте запитаємо пана Анджея, я вам передам слово польською, від мене запитання, чи ці роки Шенгену зробили поляків і європейців холоднішими і байдужішими? Честь Анджею, слышиш мене? Witam Cię, Juriju. Bardzo, bardzo dobrze Cię słyszę. Aha, fajnie. No więc Natalka ma pytanie do Ciebie. Właściwie pochodzi z Twojego eseju z Die Welt. Czy naprawdę te lata Schengenu zrobili Polaków, Twoich rodaków, zimniejszymi, tak? Że tak obojętni wyglądają na te wydarzenia nasze, na to, co się u nas dzieje? Myślę, że tak, że zobojętniliśmy na to, co się dzieje na wschodzie, ponieważ no, jesteśmy odwróceni bardziej na zachód. Tam jeździmy do pracy, tam zarabiamy pieniądze, tam wiesz, jakby lokujemy swoją przyszłość. Ja spróbuję przetłumaczyć. Smutne, ale tak, myślę, że jest coś w rodzaju znudzenia po prostu wschodem, wiesz. Відповідь звучить приблизно так, що так, він підтверджує це, тобто перебування у цьому організмі Євросоюзу і, зокрема, в Шенгені означило собою те, що люди більше дивляться на Захід, ніж на Схід, бо із Заходом пов'язані у них, ну, наприклад, заробляння грошей і тому подібні прагматичні речі. І ну, ніби вичерпується десь той духовний зв'язок, який існував, який все ще, напевно, все-таки існує зі східними сусідами. Ще маю питання, що було, звісно, і в цьому есеї сказано, є дискусії про кризу цінностей в європейських. Зокрема, і ви, ну, є згадка, так, що серце Майдану, зараз один з депутатів казав, серце Європи б'ється на Майдані, Київ – столиця Майдану, про це говорять. Київ – столиця Європи. Київ – столиця Європи, Майдан – столиця Європи. Ага. Але чи не перебільшені ці оцінки? Наскільки це перебільшено? Це запитання до Анджея. Це запитання до Анджея. Я przetłumaczę dla Ciebie teraz pytanie. Czy nie są jak gdyby trochę przesadzone, takie zachwycone oceny niektórych zachodnich działaczy, polityków, że tak naprawdę prawdziwa Europa teraz jest na Majdanie, że Kijów, że Majdan Kijowski i Kijów są stolicą Europy dzisiaj. Czy nie jest to jednak trochę przesadą, że może tak zapytamy się? Wiesz, gdyby to były oceny polityków europejskich, to wcale nie byłoby tak najgorzej. Niestety to są raczej oceny może dziennikarzy zainteresowanych wschodem, może ludzi, których to jakby przejmuje osobiście. Natomiast politycy zachodni... Ocenki polityków, europejskich nie baczyć. Z Parlamentu Europejskiego miała akurat się odbywać dyskusja na tematy ukraińskie. Przed dwóch tygodni przysłała mi to posłanka polska z Parlamentu, która tam urzęduje jakby. I zdjęcie przedstawiało prawie pustą salę, dziesiątki pustych krzeseł. Tylko tam za prezydialnym stołem siedziało kilkanaście osób, które musiały być z urzędu. Natomiast sala była pusta, po prostu pusta. Zaraz zgaduję, więc zasiedzenia kilka tygodni, może півтора тижні тому було ж засідання, так, Європарламенту, цілий день присвячений українському питанню. А хтось із Брюсселю виклав у мережу просто фото з цієї парламентської зали, яка насправді була такою порожньою. Тобто там якісь одиниці цих депутатів сиділи, і це, на його погляд, дуже так наочно демонструє, наскільки насправді байдужими є європейські політики. Тобто було в цей день прийнято якесь рішення, це я додаю вже від себе, але реально це виглядало так, що там якісь одиниці сиділи в цій порожній залі.
Як ви пишете, що не можна цінності оточити муром, їх не можна фортифікувати, як середземноморське узбережжя від утікачів з Африки. Але як тоді ці цінності в Європі, про які ми говоримо, то я не кажу зараз про українську ситуацію, от про ці невеликі дні. Що робити, як їх відновлювати, щоб не за стіною, шенгенською стіною плачу не залишитися? Ну, więc piszesz też w swoim tekście o tych wartościach, tak, że nie da się odgraniczyć ich jakimś tam murem i tak dalej. Ale co w takim razie, jak ratować te wartości w samej Europie, skoro są na tyle jak gdyby pod... Znaczy zobojętniała ludność w Europie jak gdyby wobec tych wartości jest po prostu całkiem indyferentna. I co w takim razie tam robić z Europejczykami, jak przypominać o istnieniu takich wartości? Wiesz, one zostaną przypomniane w momencie, kiedy zostaną zagrożone, podejrzewam. Czyli wiesz, kiedy ta Europa rzeczywiście będzie musiała wybudować mur dookoła siebie, żeby ocalić swoje, nie wiem, bogactwo, samozadowolenie, dostatek i wtedy sobie być może przypomni, że na tych wartościach była fundowana. Ale nie wiem, co można zrobić. Można o tym przypominać nieustannie, wiesz, można mówić o tym. Тобто говорити про це, нагадувати. Нагадувати – це ключове слово. Тобто коли зненацька вони усвідомлюють собі щось, те, що для них ніби само собою зрозуміле таке от досягнення, так, і існування їхнього, це для нас є тепер предметом протистояння серйозно. Коли небезпечення якісь втрати, ostatniego życia, bezpieczeństwa zajrzy im w oczy, wtedy przypomną sobie być może o wartościach i będą szukali sojuszników, żeby tych wartości w jakiś sposób bronić. Najgłowniejsze to też, że ci cienności tak czy inaczej periodycznie nagadują pro sebe sami. І коли вимальовується якась певна небезпека, що виявляється, вони не є само собою зрозумілі і дані, а їх треба іноді захистити і з ризиком для свого, можливо, навіть життя, можеш переосмислити це по-новому, по-іншому. Пане Анджей, не можу також не спитати, в деяких середовищах польських громадської думки є, виникли певні побоювання про роль праворадикалів, говорять про бандерівців. Навіть я скажу вам більше, Анджей десь тижнів 10 тому написав мені в черговому мейлі, що як воно взагалі насправді, от ти мені скажи, що там з тими націоналістами на Майдані. Тут цікаво, я розповім далі. Бо тут багато хто в Польщі мене за мої виступи критикує. Ось мене вже зарахували тут до бандерівців, пише він. От, а я тим часом... Це я все цитую, Анджея. Я тим часом вважаю, що ну, націоналісти теж мають право на демократію, так? І теж мають право за неї боротися. Ось такий приблизно був цей мейл від нього. Ось. А то зараз є, власне, як зрозуміли, квестія подеймована часто в Польщі, о якій ми писали якийсь час тому, що так ще дуже пише о націоналістах на Майдані, так? І слушно писали теж в тим мейлі, що націоналісти теж хіба мають право на вальки о демократії. Так? І питання тепер яке? Чи... То я, власне, хотіла дізнатися, наскільки поширені такі побоювання? Як те обави, власне, те страхи, на іле, однак, вони са, наприклад, в Польщі там якось поширені? На іле, чи вони домінують якось огульний стосунок? Чи са єдним там з приявів? Ostatnimi czasy, ostatnimi laty bardzo prawica jest głośna, wiesz, i ona głównie próbuje odgrzebywać te lęki historyczne, które rzeczywiście trwają, wiesz, bo to są sprawy nieprzedyskutowane, nie wypowiedziane do końca między Polską i Ukrainą i ona w jakimś sensie zaczyna dominować dyskusję, wiesz, w tej chwili, przypominając o, wiesz, no, najczęstszym słowem z prawej strony, że to są banderowcy po prostu, i, wiesz, granie na lękach Polaków przed powrotem historii, absurdalny zupełnie, bo historia nie może się powtórzyć. No, jest to nieco irracjonalne, ale rzeczywiście to ma miejsce. Poza tym padają też zupełnie absurdalne argumenty, że
przecież Ukraińcy wybrali tą swoją władzę i nie można się do tego wtrącać, bo to jest demokratycznie wybrany, wiesz, Janukowycz i tak dalej. Potem jest pytanie, czy demokratyczna władza ma prawo torturować i zabijać ludzi. To jest, wiesz, no, robi się dyskusja nieco absurdalna, jakby uciekająca od głównej, od głównego, no, jakby zagadnienia tego, co się dzieje na Ukrainie. Це насправді дискусія, в якій передусім провідну роль відіграє польська правиця, так, праві політики, які, так би мовити, вдаються знову до цих історичних ран, до того, що в польській свідомості існує цей епізод, так, який пов'язується виключно з негативним сприйманням українського націоналізму. Антилібералізму, такі вартості, які радше є овочем страху, ніж важливого бачення в прошлому. Ця тема, яка настільки часто повторюється і подразнює, власне, оці рани задавнені, вона починає домінувати якби в суспільному розголосі. Ну, але в цілому це є таким відтягуванням якби суспільної уваги від того, що насправді є суттю Майдану. Так, це відтягування тільки в один якийсь із сюжетів, які там на Майдані переплетені, і який вже аж ніяк як жодним чином не спрямований якось там проти Польщі, так? Ну, говорити там про те, що Майдан є якимось антипольським явищем, наш, це абсурдно, правда, говорити про те. Ну, але ось правиця в Польщі, ну, праві вони всюди праві, так? Вони не праві. І от в цьому сенсі, додам я від себе, вони виконують оцю деструктивну функцію пробудження таких оцих от демонів, так? Там, де не варто цього робити, не добре це. Пане Юрію, я не знаю, чи ви Анджею скажете. Ми, я дуже дякую, українською скажу. Так, так, Анджею, дуже чи дякуємо. Ви поспілкуєтеся потім скайпом, чи як ви там збираєтеся? А є ще, утро, вас є утро порозмовляємо собі через скайп, вже спокійно з дому. Ми завтра поговоримо спокійно, бо Анджея, знову ж таки, якісь днів 10 тому виникла така ідея, чи не написати б нам із ним знову якусь наступну книжку разом, де ми не як історики, ми як письменники за ці важкі теми взялися. Тобто не художній твір, мабуть, але щоб, ну, щоб, ну, врешті ось і ця вся і Друга світова війна, і всі ці трагедії, які з нею пов'язані, от щось, напевно, ми маємо теж вже повинні щось про це сказати. Ось така була його ідея. То він